Получилось. Сергій Шуляк – учень 9 класу. Зараз навчання призупинили у зв'язку з карантином. Громадським транспортом хлопець добирається до репетитора. Раніше витрачав 10 гривень. На урок і на зворотню дорогу. Цього разу вперше безкоштовно проїхав зеленим автобусом. Я дізнався, що проїзд безкоштовний в стрічці новин. Сьогодні мав нагоду це перевірити. Для школярів це дуже вигідно, бо ті, хто їздять зі школи і в школу, у них економія 50 гривень в тиждень. В місяць це вже 200 гривень, а за навчальний рік ця сума дуже велика. Говорить, перевагу надає саме зеленим автобусам за їхню зручність та комфортність. Зокрема, безкоштовно школярі їздитимуть маршрутами номер 91, 81 та 51. Це досягнуто завдяки перемовинам між нами, управлінням освіти Миколаївської міськради та виконкомом. На даний час школярі вже їздять безкоштовно. З водіями ми провели роз'яснювальну роботу. Звертаю увагу, що водій може запитати в школяра документ, що підтверджує статус учня. Прохання надати цей документ. Інакше водій матиме право вимагати сплатити повну вартість проїзду. Безкоштовно їздять учні електротранспортом, говорять в управлінні освіти Миколаївської міськради. Всі витрати компенсуються комунальним підприємством з бюджету міста. Безкоштовний проїзд діє протягом навчального року з 1 по кінець червня. У минулому році ми з Миколаїв електротрансом заключили договір на 8,4 мільйони гривень. В цьому році планується 23,8, а з Миколаїв Пастрансом 6,3. Пільговий проїзд для школярів діє також в маршрутному таксі Миколаєва та складає 3 гривні. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.